Першу сходинку у номінації «Краща поетична збірка» посіла видання Марійки Бойко за збірку «Більше, ніж любов». Поетеса розповідає, написала її за півтора року. І видання можна вважати щоденником. Адже поезія розміщена у тому порядку, як з'являлася. Книга «Посвята», книга «Радість», книга «Освідчення» і все про любов. Я неймовірно щасливий автор, тому що вже більше 12 років я співпрацюю, дружу з видавництвом «Масмі», з власниками видавництва. А найщасливіший автор я тому, що всі ці роки і всі ці книжки, а це вже до десятка книжок, вони видають власним коштом. Не я шукаю гроші на видання книги. Цьогоріч обирали фаворитів серед таких номінацій. Краще історико-краєзнавче видання, краще університетська книга, краще поетична збірка та краще прозаїчне видання. Знайшли місце і номінації «Краще видання для дітей та юнацтва», «Культура і мистецтво», а ще «Краще іміджеве видання». На розгляд журі представлено 52 видання від 10 видавництв. Ініціаторами цього конкурсу виступили видавничі організації, яким було небайдуже ставлення саме до української книги, до полтавської книги, підтримати наших місцевих авторів. Департамент з того часу підтримує цю ініціативу, взяв на себе повноваження організації, проведення і саме вже відзначення. Найбільше заявок надійшло від видавництва «АСМІ». Цьогоріч – 15. Крім того, воно представлене у всіх 7 номінаціях. Співпраця з авторами, звичайно, це розпочинається, коли є ідея якусь надрукувати книгу, автор приходить в видавництво і починається співпраця. Кожного року, скільки існує конкурс, десь дипломів 7, 8, 10 першого, другого, третього ступеню ми завжди, в тому числі і гран-при. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».